І саме зараз мені підказують наші редактори, що у нас Китай на прямому зв'язку, а саме місто Пекін. І журналіст Андрій Дрофа готовий до нас долучитися. Пане Андрію, як ви нас чуєте? Давайте перевіримо звук. Добрий день, чую чудово. Дуже дякую, по-перше, що долучилися до нашого ефіру. Ну, пане Андрію, звісно, від вас дуже цікаво почути думку взагалі, як там у Пекіні, у Китаї взагалі реагують на дебати і цілком на вибори президента. Будь ласка, вам слово. Ну, власне, Китай так Китай, Пекін так Пекін, як сказав би класик. Звичайно, добрий день і доброго вечора нашого пекінського китайського, оскільки у нас вже 21:40. Власне, ми від вас попереду на 5 годин, тому, вибачайте, не можу вімкнутися з вулиці, а роблю це просто зі свого помешкання. Українці у Китаї так само слідкують за перебігом подій передвиборчої гонки і, власне, найактивніші ходять голосувати 31 березня. Близько 200 українців відвідали виборчу дільницю 90 041, аби віддати свій голос за свого кандидата. Як буде цього разу, 21 квітня, невідомо, одначе найактивніші, звичайно, так само слідкують і за перебігом з приводу дебатів у WeChat, такій соціальній мережі у Китаї, обговорюють активно усі події, що відбуваються в Україні. І 21 числа більшість вже збирається йти віддавати свій голос, але для цього потрібно попередньо зареєструватися і голосувати лише з паспортом, який є закордонним, а не внутрішньоукраїнським. Щодо дебатів у прямому ефірі, які ви будете спостерігати сьогодні, на жаль, ми, оскільки це буде пізня ніч у Китаї, не зможемо, більшість не зможе дивитися їх у прямому ефірі, але я впевнений, що зранку обов'язково буде жваве обговорення, коли ми все це подивимось у запису. А щодо 21 числа, особисто я, на жаль, не зможу проголосувати, оскільки просто цієї ночі збираюся до російського Владивостоку по справам, але якщо цікаво, ексклюзивно для ТР, розповім про те, як, власне, які настрої росіян і українців, що живуть у Владивостоці.